Реконструкція дитинства. Художня виставка з такою назвою відкрилася у Брюсселі. Усі роботи про війну в Україні і злочини Російської Федерації, як то бачать професійні художники та українські діти. Виставка проходить під патронатом Європарламенту. На відкритті побувала і наша знімальна група. Більше 30 митців, понад 60 картин. Це виставка «Реконструкція дитинства. Українське мистецтво в Європі». Усі про пережитий біль війни та втрати, про пошук самоідентифікації, про зруйновані домівки та цілі міста. На картинах застигли підірваний міст в Ірпені, злочини в Бучі, знищені, покинуті будинки в Маріуполі. Ці роботи написані вже після початку повномасштабного вторгнення Росії. Серед них як малюнки дітей та молоді, так і сучасних іменитих митців. Війна щодня залишає невитравний слід у житті дітей. Почати відбудову України ми повинні з відновлення їхнього дитинства. Саме тому ми хотіли надати голос молодому поколінню українців. У їхніх роботах проглядається величезне бажання жити в мирній, щасливій країні. Дехто з художників пережили окупацію та еміграцію, як от Михайло Рай. Його картини «Ві та Зет» експонували в Мілані, поки він жив у захопленому Херсоні, розповідає організаторка виставки Олена Ямпольська. У неї є особиста історія, пов'язана зі знищеним Маріуполем. У лютому 22-го року інженерна команда Олени приїхала в місто зводити новий об'єкт. Але врешті частина колег змушені були рятуватись у підвалах маріупольських будинків. Жінка намагалась тримати з ними зв'язок. Не було відповіді. Це дуже страшно. І коли вони вийшли оттуда і розповідали про відчуття, що відбувалося, що вони чули, що вони відчувають, що приходить з їх психікою в даний момент, це дуже пустота, страх, боязнь, горе. І коли я побачила цю роботу, яку в нашу виставку вона була долучена, вона повністю відповідає тому, що відбувається. Це тиша, розруха. Це бетон, старі дома, але все розрушено, все тече. Материнство у війні, стосунки матері та дитини – провідна тема експозиції. Одна з таких робіт – картина «Мішень» київської художниці Тетяни Губіної. На ній жіноче, материнське лице під прицілом. Тетяна створила цю картину вже в Бельгії, куди виїхала, тікаючи від війни. Каже, в такий спосіб сама лікує свої душевні рани. Я не ходжу до психотерапевта, бо психотерапевт плаче разом зі мною, ридає в кінці сеансу. Я відчуваю те, що на нас пристально дивиться весь світ, і це правильно. І ми відчуваємо себе голі, незахищені, і нас розглядають з усіх сторін. І я змирилася з цією думкою, і я не боюся бути такою, як я є, і хочу, щоб на нас дивилися. Бо це може статися з кожним. На дитячих малюнках багато птахів, що повертаються додому. Автори цих картин – здебільшого вихованці Херсонської художньої школи. З початком окупації цей навчальний заклад евакуювали в Словенію. Школа продовжила працювати онлайн. І навчає дітлахів не лише з Херсона, а й з усієї України та Європи, та навіть Нової Зеландії. Дуже привертають увагу малюнки дітей. Вони такі барвисті, сповнені надії. Вони передають сподівання дітей на краще майбутнє. Зараз ситуація дуже складна. Небагато людей мають можливість повернутися додому. Ми допомагаємо українським дітям, які опинилися за кордоном, а також внутрішньо переміщеним. Головне – зберегти їх у безпеці, зберегти їхнє дитинство, їхню надію та бажання повернутися додому. Птахи, яких вони, діти ці малюють, знаєш, що вони відлітають. Їм потрібно було відлетіти так, як і нам потрібно було покинути нашу країну під час війни з дітьми, але вони повертаються. І це дає таку надію, знаєш, що реально ми повернемось. Частину робіт з цієї виставки вдалося вивезти з України після початку повномасштабного вторгнення. Допомогли італійські куратори, які в той час виставляли роботи своїх художників у Києві. З собою в Мілан забрали і українські картини. Виставка «Реконструкція дитинства» стала найбільшою колекцією модернового мистецтва України, представленого за її межами. Ірина Іванова, Олексій Шматов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».